Хайрлах Шамлар, витаю, и мы продолжаем информационный эфир на телеканале АТР. Следующие полчаса мы будем говорить о том, о чем молчать нельзя. А именно, говорим о событиях материковой Украины и оккупированных территорий, а также затронем визит президента Украины в Соединенные Штаты Америки. С вами Гульсум Халилова. Поехали. Ну, нарешті, зовсім скоро відбудеться зустріч Трампа і Зеленського. Чи треба Україні до НАТО? Схоже, в «Слузі народу» мають сумніви. Референдум про продаж землі – це більшовизм. Яскрава заява нового міністра економіки. Гости нашей студии – народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Евгений Мокан. Здравствуйте. Василий Мокан, а также Евгений Дикий, политолог. Приветствую. Нашу с вами беседу мы начнем с такого информационного сообщения. Сегодня руководитель национальной полиции Сергей Князев подал в отставку. Вот что он сказал сегодня на пресс-конференции. Давайте его слушать. Я дуже люблю свою роботу. Повністю віддавав її і віддаю себе їй. Це дійсно справа моєго життя, якому я віддав 28. Але я прийняв рішення подати відставку. І я тільки що повернувся, передавши міністру внутрішніх справ заяву щодо звільнення мене з посади. І вважаю, що це, сам для себе вважаю, що це той крок мій голови поліції, як поліції європейської держави. І зараз цей час настав. Я дякую всьому колективу Національної поліції, який працював, працює і буде працювати, продовжувати реформи. Стратегія нами запланована на довгі роки. Честь маю. До побачення. А питання? Чому ви вирішили почати відставку? Ну вот как-то так. Как вам такое решение руководителя нацполиции? Ожидаемо? Ну, останню добу очікувано цілком, так. Після кумедного інциденту на українсько-польському кордоні, де в Хаї колишньою, але ж, наскільки відомо, все ж таки, яка, скажімо, досі підтримує, скажімо, достатньо гарні стосунки зі своїм колишнім чоловіком дружини, керівника Національної поліції, людина, яка все життя працювала за зарплату, багато років на службі, раптом чомусь в багажнику виявили 650 тисяч євро. Ну, я гадаю, що після цього останню добу це рішення Князєва було цілком очікуваним. Ну, і як на мене, дуже добре, що все ж таки в нас нарешті з'являється оцей причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, насправді, ще не так давно я цілком уявляю ситуацію, коли б такий точно інцидент на кордоні і нічого. А тепер все ж таки людині доводиться подати у відставку. Тобто, як на мене, і очікувано, і, скажімо, я зітхнув з полегшенням, коли це сталося. Так має бути. Для вас наскільки було ожидаемо це рішення? Ну, у загальному контексті, коли йде перегрузка, в тому числі кадрова, всіх органів влади, то і, напевно, правоохоронна система не могла залишитися осторонь. Минулого тижня подали відставку заступники Князєва, а сьогодні сам Князєв. Я теж бачу причинно-наслідковий зв'язок з історією на кордоні, і причому, що попри запевнення, що там начебто інцидент вичерпано, він далеко не вичерпаний, тому що є два факти, які свідчать про продовження цієї історії. Перше – це те, що ДБР все-таки порушила справу проти митників, яким же чином автівка з такою великою незадекларованою сумою грошей перетнула український кордон. А друге – це те, що польські митники і, відповідно, правоохоронні органи свою порушили справу, і, напевно ж, вона матиме якесь продовження. Це перше. Друге – стосовно самого Князєва, я б тут розділяв його професійну діяльність і сьогоднішню відставку. Тобто за 2,5 роки на посаді я би не сказав, що це був найгірший очільник Нацполіції, хоча з точки зору реформи Нацполіції дуже багато чого не зроблено. Якщо є прогрес, і явний прогрес, видимий прогрес по патрульній поліції, то в принципі реформа правоохоронних органів, вона ще попереду. І особливо там якихось скандалів чи корупційних дій з боку самого Князєва я не пам'ятаю. З іншої сторони, дійсно, коли ця історія вже стала публічною і все-таки іміджево може вдарити по правоохоронних органах, я думаю, що в даному контексті відставка – це правильне рішення. Звернув увагу сьогодні на певний такий емоційний дискомфорт, коли він оголошував про це рішення. Очевидно, що це було не тільки його особисте рішення, але загальне рішення у структурі МВС.
І те, що він не став відповідати на запитання, це також показово, що людина все-таки мала би більш предметно пояснити причини відставки, тому що журналісти сьогодні цілий день задають запитання, і тільки він міг би найбільш повно пояснити причини цієї відставки. А как вы думаете, у Кабинета министров есть кандидатура на этот пост? Я думаю, що з кандидатурою буде визначатися у першу чергу міністр МВС Аваков, тому що це сфера його відповідальності і реформа правоохоронних органів, а все-таки ми хочемо, щоб вона відбулася, це також його сфера відповідальності. І в даному контексті такі кадрова одиниця, як очільник Нацполіції, це дуже важливе призначення. Тому, я думаю, пропозиція піде саме з його сторони. Але те, що Кабмін буде погоджувати, це безумовно. І чекаємо в цьому контексті ще фразу, що ми чекаємо ще програми дій уряду, і от саме у контексті реформування по лінії МВС це також важливий аспект цієї програми уряду. От тут дійсно цікавий момент. От якраз де ще зробиш, так би мовити, якусь, скажімо, запит живому депутату від нової правлячої більшості, як не у вас у студії. От дивіться, справа в тому, що дійсно не будемо персонально там поливати чимось князя. Там може дійсно був далеко не найгірший за історію Нацполіції, але є факт. Реформа національної поліції не просто, скажімо, затрималась, а насправді відбулася якраз фактично фальсифікація та профанація. Було здійснено реформу патрульної вуличної поліції, реформу дуже успішною, але цією успішною реформою маленької ланки, бо патрульна поліція – це маленька ланка, от цією реформою прикрили так звану переатестацію решти поліції. Тобто, яку, як ви знаєте, за статистикою пройшло 91% отої старої міліції. 91%. Тобто, виявляється, от в тій страшній, тотально корумпованій міліції, якій не довіряв практично жодний громадянин України, тільки 1 із 10 мінців виявляється поганий. А всі решта 9 були дуже гарні, і їх можна було прийняти в копи із ментів. От, ви знаєте, в цьому контексті виникає питання, чи Арсен Борисович Аваков та людина, яка в першу чергу зараз має рекомендувати нових очільників національної поліції. Чи при всій повазі до нього як до міністра, але можливо тут питання більшого значення і більшої ваги, щоб цим, зокрема, зайнялась і фракція, і уряд в цілому, можливо, і президент. Це насправді питання дуже політичне, бо від довіри до правоохоронців взагалі дуже багато що залежить у державі. Абсолютно з вами погоджуюся. Я можу абсолютно з вами погоджуюся. Це також відповідальність всієї команди, і президента, і фракції, і Кабінету міністрів. Я з вами не сперечаюся. І хочу сказати, що коли призначався новий склад уряду, то по кандидатурі міністра Авакова в нас було фракційне засідання перед голосуванням, виникали запитання, в тому числі від представників фракції. І таке питання було не одне, чому саме Аваков. І, по-перше, ви знаєте, є певна, можна сказати, невелика кількість претендентів на цю посаду, тому що все-таки це відповідальна сфера, і в цьому плані міністр Аваков має досвід роботи і розуміння, що потрібно зробити. Інше питання, чому це не було зроблено. І у даному контексті особисто президент, який був присутній на фракції, сказав, що призначення Авакова – це моя особиста просьба і відповідальність. Якщо реформа правоохоронних органів не буде здійснюватися, якщо будуть виявлені якісь ті речі, які будуть дискредитувати загалом команду, ми будемо ініціювати зміну такого міністра. І це стосується, до речі, інших міністрів. Жодного індульгенції на вседозволеність, чи на якісь порушення, чи нереалізованість реформ немає жодного міністра. І в цьому плані я абсолютно погоджуюся, що має своє бачення пропонувати профільний міністр, але це співвідповідальність загальної команди. Ну, давайте перейдем с вами к обсуждению внешней политики нашей страны, потому что наш президент Владимир Зеленский прибыл в Соединенные Штаты Америки. В первую очередь он встретился с представителями украинской диаспоры, и вот что он там сказал. Ви знаєте, ми вам вдячні. Ви знаєте, які проблеми в Україні, але ми всім впораємося. Ми повернемо наші території, обов'язково повернемо наших людей. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Це зрозуміло, тому що не ми її починали, а хто правий, той завжди перемагає. Вот
так сказал президент Украины на встрече с украинской диаспорой. Ну и, собственно, что вы ожидаете от визита президента нашей страны в Соединенные Штаты Америки? С чем он приедет к нам? В першу чергу потрібна зустріч очна двох президентів, які спілкувалися виключно по телефону. І я думаю, що ця очна зустріч, яка має і дипломатичне забарвлення, політичне, так і емоційне. Все-таки, коли два лідери спілкуються вживу, це інша розмова, аніж це розмова по телефону чи будь-яким іншим способом. Це перше. Друге. Це не просто буде, знаєте, в коридорі десь зустрілись, 5 хвилин перекинулися словами і пішли займатися кожен своїми справами. Це буде предметна зустріч, яка буде там тривати від 45 хвилин до години. Тобто буде час предметно поспілкуватися. Для себе я вирізняю дві пріоритетні теми. Це, безумовно, деокупація наших територій і роль Сполучених Штатів Америки в цьому процесі. Майбутня зустріч у нормандському форматі і як протидіяти ефективно Росії як країні-агресору. Друге – це питання енергетичної безпеки, в тому числі і у контексті запланованого підписання нового договору по транзиту, по поставках газу, по будівництву протидії, правильніше казати, будівництву Північного потоку-2 і забезпечення нашої енергетичної незалежності. Ну і третє, це, безумовно, загальна консолідація зусиль Сполучених Штатів Америки як нашого стратегічного партнера. Зокрема, вже звучали заяви про можливість розгляду такого формату співпраці у рамках НАТО, як стратегічний союзок поза НАТО. Це як перший етап. Ну вот, что касается к НАТО, сегодня уже президент Владимир Зеленский встретился с генсеком Североатлантического альянса Янсом Столтенбергом, и об этом, собственно, и сообщили в официальном телеграм-канале президента. Вот давайте послушаем, что там говорится. Зустрівся з Єнсом Столтенбергом на полях Генасамблеї ООН. Для нас дуже важливий візит Північно-Атлантичної ради НАТО до України наприкінці жовтня. Ми продовжимо активну взаємодію з Альянсом щодо реалізації структурних реформ у секторі безпеки та оборони, згідно зі стандартами НАТО. Ну вот, собственно, встреча с Янсом Столтенбергом – это позитивный посыл для нашей страны, и чего ожидать от этой встречи? Это всего лишь какие-то декларативные заявления той или иной стороны, или все-таки могут за ней последовать какие-то еще действия? Ну, ви знаєте, стосовно НАТО, тут особисто моє очікування, що дай Боже, хоча б не напсувати те, що зараз є. Тому що, от, на щастя, мені дуже приємно чути оцю заяву президента, яку ви тільки що процитували. Я сподіваюся, що вона своєю вагою перекриє нещодавню заяву однієї з ваших колег із фракції «Слуга народу», яка раптом вирішила, що нам НАТО вже не треба, що ми вже не плануємо туди вступати, ще й з геніальною аргументацією, бо Росія нам цього ніколи не дозволить. Чесно кажучи, коли з'явилася ця заява, ну не те, щоб пропало все, але принаймні злість виникла дуже сильна. Тому що, знаєте, якщо в принципі в нас починає будуватись політика по принципу, що нам Росія дозволить, а що не дозволить, тоді питання, ми що, вже програли війну, ми десь пропустили цей момент якось, да? От я, наприклад. Але оця заява президента, вона, чесно кажучи, в цьому плані сильно заспокоює. Є все ж таки сподівання, що його вага дещо більша, ніж... Дивіться, я би хотів внести деякі уточнення. Заявлення по НАТО, тому що я особисто пані Ірину Верещук знаю, і вона є прихильником і євроінтеграції, і вступу в НАТО, зближення максимального з НАТО. Тобто вона не є, скажімо так, людиною, яка може протидіяти цьому процесу. Мене після того, як я у засобах масової інформації побачив цю заяву, дещо вона здивувала, і я вирішив подивитися не саме інтерпретацію, як це давалося, а сам ефір. Я вам хочу сказати, що у контексті там було сказано дещо інше. Там не йшла мова про те, що ми не хочемо НАТО, чи ми не будемо йти в НАТО. Це, я нагадаю, закріплено наш стратегічний курс на рівні Конституції. І вся, без виключення, фракція «Слуги народу» і команда абсолютно цю позицію розділяє. Пані Верещук мала на увазі, що окрім того, що нам треба приводити наші Збройні Сили України, проводити до відповідності до стандартів НАТО, проводити структурні реформи, є ще й політичне питання, тому що в НАТО, так само, як і в інших структурах, є принцип абсолютного прийняття рішень, коли всі країни мають дати на це згоду. І малась на увазі, що
у контексті агресії Російської Федерації може чинитися на деякі країни-члени НАТО тиск з боку самої Росії, щоб цього не допустити. Тобто, якщо так загально сказати, пані Верещук говорила, Вот що є давайте політичні складності. лучше без слов просто послушаем это, да. Я завжди пропонувала і була прихильником, наприклад, Фінляндії, так, які пояснюють, чому вони не вступають в НАТО. Вони можуть собі це дозволити інституційно. У них є прекрасні програми, які діють з НАТО. Вони, напевно, глибше інтегровані в НАТО, чим деякі країни НАТО. Наприклад, Угорщина або ще якісь країни. Чи та ж Австрія. Але вони кажуть, ми навіть в Конституцію цього не будемо записувати. Нам не потрібні проблеми з Росією. Ми вже з ними мали проблеми, ми втратили територію, ми втратили людей найголовніше. Ми знаємо, хто і що є Росія. Жодних ілюзій. Ми не хочемо вступати в НАТО, якщо це буде конфліктогеном з Росією. Ну, от, вибачте, собственно, зовсім да. не те, про що ви тільки що Ну, розповідали. Але це Фінляндію, частина да. інтерв'ю. Тобто загальне інтерв'ю тривало там хвилин 40, по-моєму. Ви подивіться весь контекст. Дивіться, по цьому відривку. Я вам скажу так. Сама Фінляндія, після того, як Росія окупувала Крим і здійснила акт агресії по відношенню до нашої держави, активізувала дискусію про можливу необхідність все-таки вступу в НАТО як оборонний інструмент, яка до цього вважала, що сама постановка цього питання може стати конфліктогеном. Це Так? теж, до речі, неправда. Давайте Ну, от уточнимо. смотрите, кабінет- Там до да. того ніхто взагалі до 91-го року взагалі не стояло питання, чи Фінляндія могла б вступити до НАТО, тому що умовами її виходу із Другої світової війни в 44-му році було проголошення нейтрального статусу. Тобто до розвалу Радянського Союзу ніхто фінів в принципі не запитував. Це була умова, на якій їх Да, випустили но з я Другої все-таки вас світової. хочу вернуть к Украине. Мы сейчас не Після о Финляндии 91-го говорим. не було актуально до 2014 року. А от тепер, да. Правильно, до 14 року. Я про це й говорю. І Ні, так це до питання, що яка насправді мотивація, чому Фінляндія не у НАТО. Пані розумію, Верещук, про що м'яко я- кажучи, трошки перебріхує історію в своєму інтерв'ю. По Верещук ще раз. Вона сьогодні, до речі, Австрію вона давала, НАТО вона записала, сьогодні, до речі, таке, давала да. коментар офіційний з цього приводу пояснення, що слова вирвані з контексту, і насправді вона і вся команда є прихильниками. Я вам скажу так, ще раз запевняю, що і президент, і відповідні міністри, які є профільними у Кабміні, і фракція «Слуги народу» є прихильниками вступу в НАТО і євроінтеграції. Тобто я вам це говорю, це прописано у всіх статутних Вот у документах меня, нашої знаете, партії. и, да, и в Конституции Украины также Звичайно. закреплен курс на Североатлантический альянс. Я Пані хотела Верещук спросить, сегодня что давала что касается пояснение. заявления Верещук, потому что не менее удивило еще одно заявление, когда она сказала, что во фракции «Слуга народа» Крым не обсуждается. Вот я у вас хотела спросить, действительно ли во фракции «Слуга народа» тема Крыма не обсуждается? Ви знаєте, в мене інша інформація, тому що я особисто, і я знаю ще як мінімум колег 15, з якими ми на ці теми спілкуємося. Більше того, ми не просто спілкуємося, що треба повертати Крим, а ми між собою спілкуємося, яким чином це робити. І одна з тем, яка нами обговорюється, це, по-перше, ми давно хотіли ініціювати зустріч Володимира Зеленського з лідером кримсько-татарського народу Джемілєвим, але вона вже відбулася. Спасибо за то, что вы правильно фамилию произнесли. А це ви мене колись поправили, я Да. вже правильно її називаю. Але вона вже відбулася в рамках візиту в Туреччину, наскільки Да. я пам'ятаю. А також обговорюється 9 августа. питання стосовно надання Криму автономії саме у контексті визнання корінним кримсько-татарського народу. Тому що я особисто спілкувався з цього приводу з представниками Меджлісу, і вони кажуть, що я з ними погоджуюсь, що це може дати додаткові і правові, і політичні інструменти в руки України. Я знаю, кажу, як мінімум колег 10, які цю ідею не просто підтримують, а активно відбуваються дискусії. Тобто, насправді, дивіться, в нас фракція велика. В нас може бути якісь різні думки на одну тему, але стратегічно ми рухаємося в одному напрямку. Пані Ірина, ще раз кажу, я з нею спілкувався і в Трускавці, ми з нею поверталися в поїзді одному з Трускавця в Київ, спілкувалися на ці теми. Вона є прихильником західного вектору, геополітичного вектору. Тому її слова, ще раз кажу, вони дещо не тактовно, неправильно інтерпретовані. І я зверну увагу, ви знаєте... Тут же ж
йшла прямо мова. Дивіться, і ви знаєте, я звернув увагу, все-таки... Буквально 20 секунд. 20 секунд. Максимально намагалися оці от заяви, що Україна не хоче в НАТО, тиражувати ЗМІ, які, ну, скажімо так, не хочу казати відстоюють, але дуже близькі до... А ви знаєте, які це СМІ? Ну, дивіться, це перше джерело 112-м став, так? Ага. І потім і після І того... тиражували російські ЗМІ, Так, російські ЗМІ просто так стоячи побували, можна сказати. Да. Я про це й говорю. Понятно. Я про це говорю, що дуже активно... Да. Давайте вернемся к США, к визиту президента Владимира Зеленского в Вона США. сьогодні дала офіційні пояснення, ще раз. Все, спасибо, понятно. Давайте вернемся к визиту президента в Соединенные Штаты, потому что на полях Генеральной Ассамблеи ООН, в том числе Дональд Трамп вот сегодня объяснил, почему планирует притормаживать финансовую помощь нашей с вами стране. Давайте послушаем, чем он это аргументирует. Моя претензія завжди полягала в наступному, і я знову буду призупиняти допомогу і призупиняти доки Європа та інші країни не зроблять свій вклад в Україну, тому що вони цього не роблять. Тільки Сполучені Штати. Ми вкладаємо більшу частину грошей. І я запитую, чому так? Я наполягаю на цьому, щоб Європа також вкладала гроші в Україну. Я хочу, щоб і Німеччина, і я хочу, щоб Франція, і я хочу, щоб Європейський Союз вкладав гроші. Почему предоставление военной помощи США для Украины было на грани срыва? В этом, кстати, попробовали разобраться журналисты издания The Washington Post. Давайте послушаем. За словами трьох вищих посадових осіб адміністрації, президент Трамп попросив виконуючого обов'язки начальника свого апарату Міка Малвейні призупинити виплату майже $400 мільйонів військової допомоги Україні десь за тиждень до телефонного дзвінка, в якому, як кажуть, Трамп чинив тиск на президента України щодо розслідування проти сина колишнього віцепрезидента Джо Байдена. Один із посадовців адміністрації заявив у понеділок, що рішення Трампа ґрунтувалося на його занепокоєнні з приводу того, що в Україні багато корупції. Притормаживание военной помощи Украине и финансовой в том числе. Как вы думаете, с чем связано? Действительно ли мотивы те, которые озвучил Дональд Трамп, или же есть что-то то, о чем мы не знаем? Мотив, який озвучив Трамп, вибачте, абсолютно абсурдний. Тобто не давати допомогу Україні, щоб в такий спосіб примусити Німеччину і Францію дати нам допомогу. Ну, вибачте, це настільки несерйозно, що він сам навіть чудово розумів, що це несерйозно, але йому треба було щось сказати. Тому що насправді ми маємо ситуацію набагато гіршу. Мотивація така? А мотивація якраз тут до ворожки не ходи. Це спроба шантажувати Україну, шантажувати нашого президента. Ну, ви знаєте, я часто навіть в цій студії виступаю з критикою, скажімо так, нашого президента з різних питань. Але отут та ситуація, де навпаки, мені здається, він швидше потребує нашої всіх підтримки, бо він зараз в дуже непростій ситуації. І будь-хто на його місці був би в дуже непростій ситуації. Тому що Дональд Трамп зараз веде себе абсолютно поза, скажімо, правилами дипломатичними, поза правилами великої політики. Він намагається використати, він намагається, фактично взяв Україну певною мірою заручником через оцю свою допомогу і не лише. І намагається використати нас для внутрішньої боротьби у Сполучених Штатах за президентське крісло. Він зараз відверто, нахабно шантажує Україну, українську владу з вимогою надати йому аргументи проти Джо Байдена, який є основним його конкурентом на президентських виборах. Там йде річ об відкритті уголовного діла. А для нас це смертельно. А для нас смертельно підтримати будь-кого із них двох. Тому що на сьогоднішній день у нас є двопалатна підтримка в Конгресі США. На сьогоднішній день і демократи, і республіканці однаково підтримують Україну в нашій боротьбі за незалежність. Якщо ми підтримуємо будь-кого одного із двох, ми втрачаємо половину цієї двопалатної підтримки. Це катастрофа. Ну, і Трамп саме відверто шантажу. А це найкраще, що зараз можна зробити. Найкраще це якраз мовчати, відмовчуватись і займати суто правову позицію. Що якщо правоохоронні органи США порушать справу, ми на їх запит надамо їм будь-які документи, докази і так далі. Василий, а как вы считаете, действительно ли, может ли президент США шантажировать нашу страну для того, чтобы вот держать вот этот козырь у себя в руках в лице Хантера Байдена для выборов в 2020 году? Ну, коли мова йде про вибори, то, знаєте, включаються деколи такі інструменти, які би не повинні були включатися, але я не готовий говорити про прямий тиск.
І взагалі цю тему особистої розмови Трампа з Зеленським я би не став коментувати, тому що не знаю контексту і не знаю їхнього змісту. А інтерпретації, начебто витіки з інформації можуть бути різні, і в тому числі використовуватися як політичні інструменти і боротьба на виборах. Я абсолютно погоджуюся з позицією колеги про те, що нашим завданням дипломатичним є зберегти баланс. І щоб будь-яка дія ні президента, ні держави загалом не розцінювалася як не те, що втручання у виборчий процес, а підігрування будь-якій зі сторін. Тому що дійсно двопартійна підтримка у Сполучених Штатах Америки є передумовою нашого партнерства з цією країною загалом. І якщо ми повторимо помилку, вибачте, попереднього президента і дипломатії, коли, давайте говорити відверто, робилась ставка більша на демократичного кандидата, ніж від республіканців. Це ви ще так делікатно формулюєте. Це дуже делікатно формулюєте, так? І потім удар в штангу, так? То і, до речі, це дуже довго аукнулося протягом багатьох років. Так досі ще так і не перекрито до кінця. Тим більше, що Трамп така людина, що вона дуже добре все пам'ятає. Такой помилки повторювати категорично не можно. И последнее, что мы хотели с вами обсудить, общается ли президент Украины со своими бывшими коллегами по кварталу? Об этом в эфире 1+1 рассказал актер Евгений Кошевой. Давайте его послушаем. Менше спілкуємося, тому що в нього і без нас справ хватає. Він змінився чи ні? Як змінився? Він трошки подустав, мені кажеться. Так, принаймні по голосу чути, що він хоче казатися бодреньким, знаєш. Складно. Я думаю, що він знав, куди він йшов. Ну что ж, друг президента Кошевой сказал, что президент наш устал. Василий, к вам вопрос. Действительно, устал ли президент? Я думаю, що оскільки активне політичне життя почалося ще з початку цього року, з січня, так, і фактично без вихідних, то думаю, що звичайно, що є виснажений як фізично, але тим не менш зараз іншого виходу немає. Працюють всі активно і в Верховній Раді, і в Кабміні, тому що насправді стоїть завдання реалізувати принаймні левову частину того, що обіцяно під час парламентських, президентських виборів у перші півроку. А ви часто з ним видитесь? С президентом? У вас встречи з фракцією, з президентом часто бувають? Якщо так говорити про періодичність, то десь приблизно раз в тиждень. Коли, знову ж таки, немає якоїсь там прямої залежності, але практикується, коли в нас відбуваються великі фракційні наради стосовно законопроєктів, то президент, як правило, бере в них участь. І це не просто, знаєте, приїхав великий начальник там і всі там... Це живе спілкування. Тобто, в Верховній Раді України є такі великі кабінети, куди ви всі вміщаєтесь? Ми збираємося не у Верховній Раді України, в іншому приміщенні, і там принцип відкритого мікрофону. Тобто кожен народний депутат може задати і президенту, і будь-якому іншому представнику чи Кабінету міністрів, якщо він присутній, прем'єр-міністр присутній фактично на всіх зустрічах, по законопроекту, ті питання, які його турбують, питання з округів, які передають, і це живе спілкування. Я вважаю, що це насправді дуже добре, коли є отаке спілкування, і коли є взаємозв'язок і взаємодія, тому що перше в історії оця триєдиність влади, яка зараз є, вона дає унікальний шанс. Унікальний шанс реалізовувати... Але ви розумієте, що це і фантастична відповідальність? От саме ця триєдиність влади. Звичайно, я розумію. Я вам скажу, це відчувається кожного дня, тому що насправді ця відповідальність, вона дуже висока і очікування високі. Отож. І я на собі це відчуваю, тому що у вас є ті можливості, яких не було ні в кого до вас. Але відповідно всім зрозуміло, що ви одні за все відповідаєте. Тому логіка і полягає в тому, що якщо, знаєте, отак от розкачуватись довго, щось там, скажімо так, довго обговорювати і нічого не робити, то оця очікування дуже швидко закінчиться не зовсім правильно, як то цей. А в нас є насправді досить невеликий відрізок часу. От я, наприклад, думаю, що це від півроку до року показати результат і не просто, знаєте, числом ухвалених законопроєктів, а якістю. Кстати, год вам дал испытательного срока сам президент Владимир Зеленский. Спасибо вам большое. Мы вынуждены завершать
завершать наш эфир, к сожалению. Василий Мокин, народный депутат фракции «Слуга народа», Евгений Дикий, политолог. Спасибо вам большое. Мы завершаем информационный блок на телеканале АТР. Оставайтесь с Первым крымско-татарским. Буквально через 5 минут смотрите «Прайм» Даниленко. У нее в гостях будет депутат фракции «Слуга народа» Святослав Юраш. Не переключайтесь.